Депутати міської ради не стали чекати завтрашнього дня, а провели позачергову сесію ще 19 лютого о 16:00. На засідання винесли два питання. Вже вкотре обранці звернулись до президента, голови Верховної ради та керівників силових структур, аби кожен з них по-своєму вплинув на ситуацію, яка склалась в країні. Це таке ЧП, яке, напевно, що не входить в аналог і історії, і розуміння хмельничанами того, що сталося. І ще буде дана безумовна оцінка і правоохоронними органами, і громадськістю, і депутатським корпусом Хмельницької міської ради. Сьогодні кров пролилась і в Хмельницькому. Станом на 4-ту годину дня начальник міського управління охорони здоров'я прозвітував про стан усіх, які постраждали під час пікету Служби безпеки України. У найважчому стані – жінка, якій влучили вогнепальною зброєю в голову. На той час закінчувалась операція. Зі здоров'ям інших активістів більш-менш стабільно. Мужчина 42-го року народження, проникаючи вогнепальне поранення черевної порожнини. Вогнепальне це пораження таке, що кишечник задітий, пряма кишка і навіть ключові позиції. Молода людина 89-го року, мужчина, народження, вогнепальне оскочити пораження правого коліна та гомілки. Так само операція, так само складна. Мужчина 58-го року народження, вогнепальне поранення в живіт. Жінка 41-го року народження, оскочити поранення в голову. Це поранення є найтяжче. Головною вимогою обранців у зверненні залишається дострокові вибори президента та парламенту. Водночас вони закликають і Верховну Раду зібратись і нарешті прийняти зміни до Конституції. Крім цього, громадськість закликала всіх депутатів міської ради не відсиджуватись, а бути разом з людьми. Цього прагнуть і ті обранці, які вже не один день перебувають на вулиці. Вони питають, де депутати. І я хочу запитати кожного із нас бути в ці нелегкі часи з народом, тоді, коли пролилася кров вже на вулицях міста Хмельницького, на тих вулицях, де ми ходимо і де ходять наші діти і будуть ходити. Разом із зверненням до Києва депутати склали і аналогічне до представників місцевих силових структур. У них вимагають, бодай, прийти до міськради і прозвітувати депутатам про стан справ у місті. Зверталися до керівництва Служби безпеки України Хмельницької області з письмовим зверненням надати певну інформацію. Ні під час сесії не надали такої інформації. Тобто певний ігнорування є, хоча, не дивлячись на те, що суд скасував наші попередні звернення, вони забули, що зараз ми звертаємося до тих органів, які знаходяться на території міста Хмельницького і зобов'язані нам і відповіді давати. І... Крім цього, починаючи з 20 лютого і до понеділка в місті оголошено жалобу. Засоби масової інформації рекомендують утриматись від святкових програм. Державні прапори на всіх установах приспустять, розважальні заходи скасують. Невелика кількість людей слухала сесію на вулицю. Більшість була у різних гарячих точках міста, в тому числі і свободівці. Депутатів від партії регіонів в залі також не було. Схоже, з інших причин. Місці